Ми проти закриття гімназії. Педагоги, учні та батьки Коломийської гімназії номер 10 стурбовані інформацією про те, що у межах освітньої реформи їхній заклад хочуть реформувати. Кажуть, гімназію закривають та віддають для початкової школи 9-го ліцею. Відповідно, дітей доводиться переводити в інші школи, а вчителі можуть залишитися без роботи. Аби висловити свою позицію та почути, що чекає заклад в подальшому, у гімназію запросили голову міста та очільника освіти. Про результати перемовин розкажемо в сюжеті. Я просто не допущу цього. Я дійду до президента, я дійду до прем'єр-міністра. Якщо треба, в Європейську спілку ми теж будемо стукати і дзвонити. Тетяна Левицька очолює гімназійну профспілку. Крім того, випускниця цієї школи та вчителює тут вже 25 років. Також цей заклад закінчив її батько, брат, діти, зараз навчається внук. Пані Тетяна обурена, що всі ці роки доводиться працювати у стресі. Повсякчас щось доводити, бо каже, що 5 років їх нібито закривають. Цього разу ситуація більш серйозна, тому неодноразово зустрічалися з чиновниками, а тепер запросили у школу керівництво міста. Ми чули, що нас хочуть зробити школою початковою 9-ї школи. Ну, отже, якщо поміняють вивіску, то 10-ї школи просто вже не буде. Ми є архітектурний наші корпуса, побудовані ще з Австро-Угорщини. Ми відповідаємо австрійському такому ланцюжку архітектурних споруд міста Коломиї. І дуже би не хотілося, щоб через деякий час, реформувавши нашу школу, тут виросли нові новітні будинки, зруйнувавши оцей корпус. Тетяна Левицька погоджується, що освітня реформа неминуча, але вони хочуть, аби цей процес відбувся не так радикально. Більше того, готові дати школі друге дихання, бо мають низку напрацьованих проєктів. Відповідно до одного з них пропонують замість розформування школи заклад перекваліфікувати. Це буде щось геть нове на Галичині. Ми маємо намір на території нашої школи, в наших корпусах, впровадити в дію наш проєкт «Україно-польської школи». Тобто, ми працюємо тісно вже з нашою польською громадою, які вийшли вже на Польщу, які теж готові з нами співпрацювати, тільки чекають конкретних дій нашої влади, тому що сам в полі не воїн. Зараз у гімназії навчається близько 300 учнів, працює півсотні вчителів. Середня наповнюваність класів – від 17 до 28. А ще Тетяна Левицька каже, що вони успішно розвивають інклюзивне навчання. Саме для такої категорії учнів перейти в іншу школу – це як зламати систему. Адже ці діти влаштовані по-особливому та потребують довготривалої адаптації, розповідає мама третьокласника з аутизмом Павлика. Я особисто дуже проти. У мене, крім Павлика, є ще син, який ходить у перший клас даної школи. І, звичайно, що ми проти. У нас проходила дуже важка адаптація. Ви розумієте, дитина в третьому класі. Коли ми прийшли сюди, він навіть не сідав за парту. До цього нам викладачі казали, що от він необучаємий. Приведете, коли навчиться. Ми прийшли сюди, тут є Монтесорі педагог, тут є ось наш асистент, тут є класний керівник, який допомогли нам. І дитина сидить за партою, дитина спрацьована. Плюс у хлопчика аутизм, і він не схильний міняти викладачів, йому це не властиво. Тобто ми 3 роки проходили, і зараз нам пропонується інша школа, ще одна. У нас у класі 17 діток. Клас 20 діток, і дуже зручні умови, маленький клас. Він, відповідно, звикав не тільки до діток і до вчителів, а й до закладу. Ми ходимо виключно пішки. Дощ, не дощ, це така його особливість. І мені ходити в інший кінець міста я не буду. Я готова вплоть до голодування, я не одна така, як виявляється. А ще батьки кажуть, що гімназію нещодавно відремонтували. Тут мають власний спортзал, велику пришкільну територію із зеленим насадженням, нову їдальню. У їхній школі роками створювалася затишна та навіть сімейна атмосфера. Тут всі один одного знають. Вчителі цікавляться, чим живуть їхні діти в позаурочний час, яка ситуація в сім'ях. Я мама дитини з інвалідністю. Мені ця інвалідність пов'язана з офтальмологією, і мені окулісти порадили, що я віддала дитину у школу, де маленька наповненість. Ця дитина могла сама собі дати раду. Ця дитина не потребує супровіду, але мені дуже важливо, щоб ця школа збереглася, бо дитина сама здатна і вчитися, і ходити, і за собою доглядати. І я дуже задоволена нашим класним керівником, вчителькою англійської мови, вчителькою з фізкультури, тому що вони пішли мені назустріч. Вони
дбають за мою дитину. І я щиро вдячна їм. І я хочу зберегти цю школу. Міський голова наголошує, що гімназію не закривають, тільки хочуть дати її учням, вчителям більше комфорту та можливостей. Влада не планує позбавляти дітей освіти, а вчителів роботи. Їхнє завдання в межах реформи – це забезпечення якісних умов та покращення якості освіти. А це потребує оптимізації. Ми бачимо, яка ситуація в нас є зараз, на даний час, в місцевому самоврядуванні. Тобто держава чітко дає кошти на учні. От є учень, є певна сума, ви справляєтеся, як знаєте. Інша частина коштів, яку треба для технічних працівників, для отеплення, опалення, для водовідведення, всіх інших комунальних послуг, це дає місцеве самоврядування. Для чого це зробило? Для того, щоб... Є в Конституції записана норма, держава гарантує безоплатну освіту, держава свою частку дає. Решта – місцеве самоврядування, або має гроші і розтринжирує їх, як хоче, на маленькі класи, на великі, як це. Або шукає оптимізацію коштів, щоб дати якісну освіту і в нормальних умовах, таких, як зараз, досвідують. Щоб було тепло, вентильовано, і свіже повітря, щоб було, щоб все було в цій. Саме тому ми зараз робимо таку оптимізацію. Оптимізувати освітні заклади змушені, каже голова, бо до кінця року їм не вистачає 16 мільйонів гривень. Тобто субвенція держави, вони зробили перерахунок. Якщо ми на початку року мали 4 мільйони економії, то нам прийшлося у лютому місяці кошти витратити на зарплату, бо вже не вистачало. І зараз все рівно не вистачає порядка 16 мільйонів. Тому... Для того, щоб було, зараз розробляється на обговоренні в першому читанні прийняти положення про освіту, про ліцеї. Якщо раніше ліцей в своєму складі не повинен мати початкової школи, то зараз говориться, що ліцей може мати і початкову школу, і садочки, і від народження умовно до диплому про середню освіту. А зараз ліцеї ж будуть з профілями. Тобто, чи природничий, чи фізико-математичний. Тобто, сам ліцей мав би готувати своїх дітей навіть від садочку. Тому ми виходимо на таку позицію, у нас створена комісія в міській раді з освітян, щоб дійти до того, щоб ліцей починався навіть від садочку. Саме чому ми зараз в 10-й гімназії, тому що є пропозиція об'єднати 10-ту і 9-ту колишню школу, як ми привикли говорити, щоб дати якісну освіту. Бо що ми маємо? Ми в 10-й школі ми би вивели початкову школу з 9-ї школи, і було би тут початкова школа в 10-й. Що це дає для учнів? Це кращий рівень знань. Що дає для вчителів? Це їм можливість працювати і тут, і там. Це буде один колектив. Попереду разом потрібно врегулювати ще багато питань, пов'язаних з роботою закладу, каже голова. Завжди є страх перед змінами. Але, як показує досвід, ви знаєте, багато вчителів, які раніше працювали в 10-й гімназії, зараз працюють в 9-й. Вони можуть порівняти. Є це просто такі страхи. Тобто працевлаштування подальше гарантовано? Це гарантовано. Ну, тут навіть інше. Тут класи будуть доучуватися. Це не є раптове, що там в липні винесли парти, вийшли все. Тобто це йде поступово. Не набирається 5-й клас, набирається більше 1-й клас. І так поступово, з роками, ці класи будуть закінчувати, вивільняти. Доучуватися тут, а молодші будуть заходити відповідно пропорційно на форму. Мусимо вести діалог. Я розумію, що є переживання, побоювання, але діалог він дає можливість вийти на формулу. Ми ж не маємо, що ми завжди є там в чомусь праві. Тут є побажання одні, другі. Нам треба, кажуть, ми маємо, але маємо думати про учня. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК.